Яким чином сьогодні написався такий який депресивний репертуар, не веду чому. Вицепи весна, все нормально. Тушки співають. У вёсці зовсім класно. Но тому мы компенсируем пошли песни и все, что было в этом. Сегодняшняя понеділка, як і з усім учасників день, чому весело, тому що проводиться мова не нова, і інша конкуруюча ще контора так само. І приємно, що нас стільки тут, і стільки їх там. Тому давайте все ж таки ми продемонструємо справічну білоруську єдність, ми всі подивимося і нормально проспіваємо. Леон, і вже тепер слова трішку поміняються. Не сюрприза у меня будет, я буду проспевать, а чакание достало. Это вам Паша дается, что все ведаете. А может быть, тут ніхто не будет, девчонка, может быть, не ведает ничего. Чакание достало, треба спеть. Вы зараз покружили человека на ровном месте. Раз, два, три. Ты не чакай, чакание достало. Ты не чакай! Стоп. Первый раз чакай не достала, другий раз ты не чакай. Давайте заучим такие хит усіх часов народу. Все ж таки, вам спотребится потом, когда вы будете вести в университет, поступать у Гарвард. У меня еще раз. Раз, два, три, ты. Эй, ла-ла-ла-лай! Ты не чакай! Чакай не достала! Чакай! Еще раз! Эй, ла-ла-ла-лай! Ты не чакай! Чакай не достала! Эй, ла-ла-ла-лай! Ты не чакай! Ты не чакай! Эй, ла-ла-ла-лай!
саксофон. И Роман Вольский. Дякую, що поділилися мене в прошлый раз. До нових зустрічей.